Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити на тему русофобії, котра у нас із вами, нагадаю, усе ще недостатня. Хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Thank you.
Ми є, були і будемо ми. Свобода в серці назавжди. Бо хто за що, а ми за незалежність. Нас не подолати.